Колеги, всім вітання. Початок 11 травня. Знімаю маточки. Знімаю, як розвиток сімей. Ось італіяночка. Про італіяночку ще не знімав у відео в цьому сезоні. От іменно весною. Значить, отак от вона теж була ужата. Чи я її знімаю, тому що це інтересна комбінація. Італіянка 512 на трутнях КБ-306 островного обльота. Меточка 28. Перезимувала вона на... Значить, на 8 рамках йшла в зиму. Зимою я відкрив, було мінус 23, мінус 20. Це апідомік, в принципі, я відкрив. Ну, вітра немає. На 4 рамки такий плотний шар був. І вони сиділи так спокійно, як ото карніка сидить. Плотний клуб. Потім опять розлізлись на 8 рамочок. Я їх ужав, утеплив. І ось 11 травня, по-моєму, дивимося, який стан сімейок. Відкрив, ще не димів на них. Пчолки спокійні. Так, глянули, тепленько, розплод є. Ну і почнемо переглядати потихоньку. Це вже за заставною, ось заставна. Вже вони вийшли за заставну. Перетягують мідок потихоньку, хоча пішов взяток із садів, але вони тут працюють. Ну, зараз я цю рамочку струхну і почну розбирати їх. Так, рамочку струснув, без демаріка, все в порядку, я працюю без маски. Всім привіт. Це Андрій. Так, знімаємо далі. Одненька случайно зачепилась і вжалила. Ну, буває. Так. Плотні рамочки приклеєні прополісом. Так, от пчолки повиходили. Такої. Уснули. Так. Ну, трошки, звісно, розтормошили. Ну, ніхто не трогає, але желательно обдимнути. При таких операціях. Так. І дивимося. Так, зараз димнем. Ну, так, з ними попрацювали. Починаємо відкривати. Так. А ну-ка, як цю пленочку задіть. Так, зараз ми... Вони вже, мабуть, щось і построїли. Да? І матка і засіяла трутньовий розплодик. Так, подивлюсь зараз на них. Так, відкрив, струснув їх. Трутінь на пленочці. Печатний розплод на крайній. Ну-ка, видно. Сложно, звісно. Крайня рамочка, італіяночка. Такий плотненький засівчик. От наші трутні ходять. Не фокусуються. А такі от трутні гуляють. Ну, зараз переглянемо далі. Так, от наша наступна рамочка. Тут розплодик плотний. А там він вже почав виходить. Хороша рамочка. Пішла в розвиток, пора розширяти. Ну і так далі, там третя буде. Третя рамка, розплодик теж повиходив, мабуть, вже. Все, розширяємо їх, довго мучити не будемо. Італіяночка. Так, де наша така от комбінація? 512 на КБ-306, наша лінія. Номер 28, номерна палітка. От цієї маточки можна замовити неплідні, плідні матки. F1 свободного спарювання, островні матки. Тобто ця комбінація у нас є. Це італіянка на бакфасті. Це вже другий раз обльотана, по-моєму. Хороша комбінація, нормально перезимувала, наращується. Ну, звісно, італіянка повинна йти сильними сім'ями в зиму. Тобто нема чого їх пускати на 4-5 рамочках. Завжди вони і бакфасти, і італіянки, і карніки, всі на 4 рамочках
погано зимують. Хіба що в теплі ці ППС уліки чи ППУ такі теплі, хороші. О, там, да, інший варіант. А так, стандартний клуб, 7-8 рамок, отлично зимує, наращується хорошо. Хорошо вона наращується. В неї, можна сказати, старт не самий ранній. У карніки, ну, точно така ж ситуація може бути, цих 8 рамочок з розплодом, все, але вони поживіють, тобто побільше пчели чуть опережають. А італьянка потім всіх пережене, тобто у нас чуть-чуть ще тепла і все, їх буде не удержати вже. Ну, є свої переваги, недоліки, звісно. На стаціонарі вона більше меду з'їдає, тобто менше складає. На качовці вона краще приносить, якби тільки був хороший принос, такий плюс 3 кг, вона буде працювати краще всіх, як то кажуть, італієчка. На південь, мабуть, то, що треба, вийде вона. Зробити із зерні відводочки, потім їх на соняшник об'єднати, чи зробити цю сім'ю, а до відводка приєднати. В общем, такі варіанти. Італійка, така от зимовка, таке нарощування, хороший розплодик. Усе вже пора розширяти. Замовляйте плідні, неплідні бджоломатки. Матки F1 вільного спарювання, острівні матки італьянки в цьому году, можливо, будуть. Телефонуйте. Може ще пару штук і зимовалих островних. Там італьянка була на трутні Бакфаст КБ-306. Точно оця ж сама комбінація. 512 на КБ-306 їх був. Тут є трошки в мене. Я одненько все взяв, там є чуть-чуть слабші, є, ну, різні. Тестова група йде. Так що телефонуйте, пишіть. Наш сайт pasika.in.ua. Погуглить нас можна в інтернеті матковод АМГ. Або напишіть матковивідна пасіка АМГ. Найдете наш сайт, YouTube канал, підписуйтесь. Facebook сторіночку підписуйтесь. Пишіть ваші коментарі. А ми будемо далі розширяти італьяночку в апідоміку. Хочеться вже, щоб матрасик чекає, щоб наросли сім'ї такі мощні. Гарненько тако в апідоміку. Я закрив поки вентиляцію. Та вже подрімати в апідомік, вже ночі тепліші стають, звісно. Апідомік – це віщ. Ну, ті ж самі уліки, тобто ось 4 лежака. І там ще 4. Ті ж самі уліки, тільки що в доміку. Красиво. Тепленько. Прополісом, медом завжди пахне. Який медозбір не є, вон там вентиляція, наприклад. Воно йде все в улік, тобто, ну, хороші аромати, класно спиться. Апідомік рекомендую, навіть якщо ви в дачному товаристві там хочете пару уліків завести, давайте таку лежаночку, апідомік, 4 уліка там, чи 2 штучки на 8, тобто класна штука. Дякую всім, колеги, розширюємо італьянку. Зимовка італьянки 2021. Сильні сім'ї завжди класно зимують, все в порядку з ними. А слабачки в теплі уліки і в зимовник, як то кажуть. Но з сильними сім'ями, особливості італьянки, якщо вона хороша 8, а вони наращуються і 9, і 10 рамок на зиму буває. Оці теплі заставні ні в коєм случаї з осені не ставте. Тобто вона перша пчела, яка зимою може почати розплод вирощувати, оця італьянка. Тобто якщо її переутеплить, то буде розплод, може бути. І це не хорошо сказується на зимовці, звісно. Їх треба утепляти, коли піде пилок. От в цьому году, обично я 8 березня утепляю їх. Но в цьому году все так затрималось, пилок із котиків пішов 7 квітня. І іменно тоді приблизно я поставив оці заставні і утеплив. Бжола досиджує, зберігає свій ресурс, вирощує розплод на заміну зараз. Ну, позже на тиждень, на два. Ну, не спішіть, як то кажуть. Будете купувати той пилок, кормити їх, роботи скільки, напригаєтесь, набігаєтесь, це ж скільки уліків треба відкривати, ці ліпьошки лежить, пилок, зачем? Почекали, пішов пилок в природі, утеплили, вони гарно наростились. На півдні цю італіянку також на зиму, якщо мощний клуб, знімають навіть оцю пленку люди. І тоді кришка лежить, і вентиляція, тобто навіть продуває. Особливо, коли тобто повітря гуляє туди-сюди, зверху. Це коли 0, плюс 5, плюс 10 особливо. А вже, звісно, як мінус 20, вернули холстик, накрили, подушечку положили. Тобто, ну, треба дивитися, звісно. Тому що ці зими з теплими такими окнами, плюс 9, плюс 10, вони призводять до того, що деякі переутепльонні бджоли можуть сійнути трошки розплода. А це не хорошо потім сказується на кормах і взагалі ресурс пчоли виробляють. А то краще їх перегулірувати, менше утеплити, коли потрібне утеплення. Утеплити вже весною, як пішов пилок. Дякую, колеги. Поділився трошки станом розвитку сім'ї італіяночки. Це така комбінація інтересна. 512. Слабачки могли і просісти, звісно. Ну, їх в теплі уліки треба. А нормальні сім'ї приблизно так. Там сусідні ми дивилися, він чуть менше. Тут
8 раунд, там 6, по-моєму, чи якось так. Чуть, ну, виглядає слабішим. Ну, все одно живий, наращується, все в порядку. Ну, опаздує на тиждень. Підписуйтесь на наш YouTube-канал Матковода МГ. Телефонуйте по поводу маточок. Ні плодочки, через днів 12-15 почнуться. По списку почну відправляти. Можливо, будуть пару внепланових, телефонуйте також. Дякую всім. Ви на каналі Матковидна пасіка АМГ. Ділимось справами, як воно є. У нас на пасіці.